Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо щодо мобілізаційних заходів, які проводять Збройні Сили України. Чи це відповідає нормам законів України? Звичайно, що ні. По-перше, вони порушують статтю 58 Конституції, бо закон не має зворотньої дії у часі, коли вони від вас вимагають пред'явити оновлення ваших даних. Це незаконно. Але вони вас заставляють свідчити проти себе, встановлювати вашу особу, щоб ви носили з собою документи. Жодним, підкреслюю, законом це не передбачено. Також новим законом 10.4.4.9 не передбачено носити із собою документи, тому що закон не має зворотньої сили у часі відповідно до статті 58 Конституції. Що мається на увазі, коли вас запитують стосовно оновлення ваших даних? Оновлення ваших даних повинно було робити 22-го року під час дії воєнного стану та указу президента про загальну мобілізацію. Всі ці укази втратили свою чинність і дії. Конституційних повноважень ані президент, ані Верховна Рада не мають щодо продовження строку дії воєнного стану та загальної мобілізації. Це не передбачено Конституцією статтею 106 пунктом 19-21. Президент не вів, колишній президент тимчасово підконтрольних Україні територій, не вів саме стан війни. Чому він це не зробив, а вів воєнний стан? Бо він вирішив узурпувати владу, він є військовий злочинець. Юридичний доказ, що ви нікому нічого не винні. Президент скасував Республіку Україна, фейкову Республіку Україна, яка ніколи не була проголошена. Як і УРСР. Підкреслюю, ніколи не були проголошені. А українська держава була проголошена та відновлена Степаном Бандерою. І вона існує досі. Її визнали понад 30 країн світу, а Республіку Україна ніхто не визнав. Юридично ніхто не визнав, бо це фейкова була країна. Так от, Республіка Україна з кінця 2022 року закінчила своє існування. Підстава. Президент колишній України, тимчасово підконтрольних Україні території, Володимир Зеленський, нині самозванець, скасував Конституцію, сказавши наступне, наступні магічні слова, як магія. Конституція на паузі. Що це означає? Ліквідацію державності, фейкової державності УРСР на теренах української держави Степана Бандери та гетьмана України Павла Скоропадського. Що це означає? Що тепер не діють жодні закони. Жодні. Про це вам не скаже жоден юрист, жоден адвокат, тому що вони захищають систему. Я не захищаю систему. Я завжди був проти системи. Проти цієї республіки, як і проти існування Республіки Росія, яку перейменували на РСФСР. Саме так і відбулося, але документів про перейменування немає юридично. Є лише документ про трудящихся, їхня декларація. Все, що ми маємо. Хто захищає Республіку Україна спіною рта, доводжу, що її не існує. УРСР проголосили штучно росіяни
окупанти в місті Харків, окупували Харків під час перебування при владі гетьмана Павла Скоропадського. Вони його захопили. Це було і під час гетьмана Павла Скоропадського, і під час УНР існування. Тому УРСР є окупаційна форма державності, а УНР не була проголошена взагалі з початку і підписом, як і УРСР. Що саме головне, що ви не знали, що на проголошенні були присутні росіяни з Пітеру, Москви. Тепер, увага, за кого воює ЗСУ? Окупаційна армія. Така сама, як і армія Росії. Тому, коли мені кажуть, чому я не в ЗСУ, я не перебуваю в бандформування окупантів. І їм не служу, тому що я вільна людина. Вільна від будь-яких зобов'язань перед цією окупаційною псевдореспублікою Україна чи РСФСР, яка змінила також назву на Російська Федерація. Жодних зобов'язань перед жодною республікою колишнього Радянського Союзу я не маю. Я вважаю, що вони і є окупанти, згідно історичних документів. Саме звідси вони і є окупанти. Чому ЗСУ – це бандформування? Пояснюю окремо. Справа в тому, що коли оголошували нині закон України про Збройні Сили України, там не було печатки УРСР. А повинна була бути. Тому ЗСУ – це бандформування, таке саме, що і ЗСРФ. Теж саме з ЗСРФ. Ані початки, ані підпису президента Росії Єльцина. Теж саме на наших документах. Жодного акту проголошення незалежності не було. Була лише зміна назв в радянській конституції на слово «Україна», постанови Верховної Ради України. Це проголошення акту про незалежність не було. Верховна Рада УРСР ніколи не була утворена, тому що її створили усно. Хто? Окупанти з Пітера. Кому служать нинішні військові всіх силових структур Республіки Україна окупантам з Кремля. Це беззаперечні докази. Історичні. І вони не зможуть це заперечити. Це історична правда, яку ніхто не зможе заперечити. Все є в архівах, все є доступно і відкрите. Тому, коли від вас щось хтось хоче по статті 65 не затвердженої ніким Конституції і так далі, і так далі. Конституція не затверджена ані на всеукраїнському референдумі, підкреслюю, ані печаткою РСР, яка також не була прийнята. Ніколи, тому що РСР є окупаційна форма державності на теренах української держави Степана Бандери, Романа Шухевича та Павла Скоропадського. Вони стверджують, що якщо в них є сила, вони легітимні, нинішній режим, коли шиє кримінальні справи проти патріотів, націоналістів, блогерів, адвокатів та юристів. Вся їх влада тримається лише на страху, силі та залякуванні, і більш не на чому. Які можуть бути кримінальні справи, вибачте, якщо скасовано Республіку Україна Зеленським. Він вже порушив неіснуючу Конституцію статтю 157, що під час воєнного стану Конституція не може бути скасована. А справа в тому, що тоді воєнний стан зупинив свою дію і все. І була скасована Конституція як УРСР.
Тому Путін захоплює і далі цю ОРСЕ собі. Тому що сама Україна є правонаступником Радянського Союзу. Україну створив Ленін. І це правильна теза Володимира Путіна. Але Путін вам не скаже, що Ленін утворив УРСР. А вже потім не сказав, що УРСР змінила назву на Україну. Республіка. Ось про що вам не скаже Володимир Путін, тому що він не каже завжди правди. Каже наполовину правду або бреше, як завжди. Якось Володимир Путін казав про те, що він готовий вивести всі свої війська з України. Остання його пропозиція була така. В нього точно деменція. Чому? Підкреслю, він сказав, якщо оголосять вибори президента України та Верховної Ради, він готовий почати переговори реальні щодо виведення всіх російських військ. А потім ставить ультиматум, як хоче. Хай спочатку розбереться зі своєю деменцією. Так і живемо, коли нами керують старі маразматики з одного блоку, з іншого блоку такі ж старі маразматики в Вашингтоні, з третього їхні слуги у Києві, окупаційна адміністрація, яка вважає, що може всіх ув'язнити, всіх судити, бо їм так хочеться, тому що в них є пістолет, автомат і сила примусу. Ні, так більше не буде, ви ж скасували свою республіку. То будьте ласкаві, дійте до кінця. Якщо ви її скасували, питання тоді до вас, то яка мобілізація по статті 65, якщо Конституція скасована? От і є до вас питання. Окупаційна адміністрація в місті Києві. Так і живемо. Підписуйся, став лайки, репости. Тут кажуть велику правду, про яку вам не скаже жоден адвокат та юрист-правозахисник. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Це стосовно оскарження штрафів ТЦК та СП та інших справ. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує 700 гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами складання для ЗСУ, якщо ви бажаєте служити в ЗСУ, коштує 700 гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штаб або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо терміново, це коштує 500 доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства. Покупай преміум, YouTube преміум. А також ти можеш
зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з будь-яких норм, правил. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут. Цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube-канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо. Свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.